Це дорога між селом Колодіївка і Скалатом. Працівники підрядної організації «Технобудцентр» укріплюють автошлях щебенем на двох ділянках по 200 метрів. Робота почалася і дорога Тернопіль-Жвалин за відрізку Колодіївка-Скалат ремонтується. За словами Петра Савунчика, на час ремонтних робіт дорогу розширили, зменшивши лісопосадку. Це зробили для того, щоб автомобілі змогли об'їхати цю ділянку. Вантажівки з кар'єру, який знаходиться поряд, наразі не їздять цим шляхом, каже Петро Савунчик. 3 вересня під час акції протесту заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця розповів, скільки коштуватиме ремонт. Саме гірше – це дві ділянки. Одна з виїзду з кар'єру і далі трошки далі до Скалата. І вони потребують капітального ремонту. Я прошлий раз говорив, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 3 мільйони. Але ми вирішили їх зробити за рахунок експлуатаційного утримання, тому що якщо зараз оголошувати тендер, чи тоді оголошувати тендер, воно затягнулося би на 2 місяці. Вирішили зробити за експлуатаційне утримання доріг. Підрядник попереджений. Підрядник готовий своїми технологіями вийти, зробити основу. Там треба вибрати повністю основу, зробити укріплення основи відповідних технологій, які зараз існують, і постелити 2 шари асфальту. Нагадаю, 3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту, ходячи по неврегульованому пішохідному переході поблизу аеропорту в Тернополі. Так люди зі Скала та сіл Підволочиського та Гусятинського районів вимагали відремонтувати дорогу Скалат-Гусятин-Жванець. 29 липня цього року на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу та не пропускали великогабаритний транспорт. За словами депутата Скалацької громади Сергія Сарабуна, тоді на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від служби автомобільних доріг області відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова.